Керівник секретаріату. Керівник секретаріату. Керівник уповноваженого. Керівник секретаріату. Дякую, що нас... Ну, серйозні дуже закиди на бік України. То, що СБУ систематично катує, піддає тортурами. Там мало не безвісті пропало 15 людей. Ну, я думав, як правильно це прокоментувати. З одного боку, це, звичайно, надзвичайно... негативна інформація, але, як би це не дивно звучало з моїх вуст, це не є сенсацією на сьогоднішній день. Чому? Я поясню. Сьогодні дійсно о 9:45 було презентовано, це 14-та доповідь, яка за два роки, більше навіть від березня 2014 року працює місія, яка тут на запрошення українського уряду. Це вже 14-та доповідь, яка охоплює, ну, наразі формат, кожних 3 місяці вони видають звіт за результатами роботи моніторингової місії. Моніторингова місія, яка має декілька офісів в Україні, ну, очевидно, окрім Києва, ще є в них офіс в Донецьку, в Одесі, в Харкові, і їх десь близько 50 осіб, це різний контингент, які працюють на постійній основі в рамках моніторингу всіх аспектів дотримання прав людини як на неконтрольованій території, так і на контрольованій території. І, власне, чому таке, можливо, не зовсім коректне словосполучення, але чому це не сенсація? Тому що останні декілька звітів, вони постійно про це говорять. Вони постійно наголошують, вони називають міста, вони називають приміщення СБУ, де за їх інформацією утримують людей. Прізвища. Прізвища не називають. Ні, не називають. Я думаю, що це їм, згідно з їхнього регламенту, заборонено. Це питання безпеки людей. Але... І приватних даних, очевидно, так само, які, мабуть, не, люди не хочуть, щоб були розголошені, що їх утримували, катували. Абсолютно точно. І в чому ще полягає зараз особливо гостра дискусія, тому що ми маємо з вами переміститись на минулий тиждень, на 24 травня, коли з'явився реліз під комітету ООН, їх часто плутають, ось ця місія, яка презентує що 3 місяці звіт, і був спеціальний візит під комітет ООН, окрема структура, яка працює в Женеві, з питань протидії катування належному нелюдському поводженню, і ви, очевидно, знаєте, ви відслідковували, їх не допустили до приміщення СБУ. Зокрема, це... в Краматорській Маріуполь до тих підвідділків СБУ, районних управлінь, де вони, власне, хотіли побудувати, побувати, і де за їхню інформацію, власне, отримувалися тиждень тому, мабуть, або минулу п'ятницю, або минулий четвер, я можу помилятися, саме в цій студії ми детально розбирали. На сьогодні вже відомо трошки більше деталей, що насправді було. Можемо сказати, що їх насправді не допустили в 4 місця. В одне допустили із затримкою. І, власне, допустили з затримкою саме в те харківське СБУ управління, про яке тут і в цьому свіжому сьогоднішньому звіті багато говориться. Але чому гострота дискусії сьогодні з'явилась Нью-Йорк Таймс, так, стаття, і ще інші? The Times. Ну, перепрошую, можу помилитись. Тому що той поштовх, пов'язаний з недопуском, викликав надзвичайну кількість запитань. Доступ до слідчих камер, до камер, де утримуються ув'язнені, підозрювані, правильно? Тут управління СБУ. Чи все-таки це допуск, ну не знаю, там, де там Фарадея кімнати, ми зібрані, якісь повинні, там сервера, про що йдеться? Ми повинні розрізняти, по-перше, 2 абсолютно різних формати. Тому необхідно ввійти в деталі, що таке місце несвободи в розумінні факультативного протоколу до Конвенції ООН проти катувань, ну, назва довга, не буду повністю цитувати. Це будь-яке місце, це не обов'язково камера, тому що інколи цим якраз маніпулювали. Що, а в нас немає там камер, а що вам там робити? Мова йде про будь-яке місце під контролем держави, умовно кажучи, райвідділ міліції, райуправління СБУ, з якого людина, потрапивши туди, не має права з власної волі взяти і покинути. Ну, наприклад, триває допит слідчого, в якості свідка, в якості підозрюваного, неважливо, але його викликали, він там мусить сидіти. Або якщо це тим більше мова йде про підозрюваного, адже тут мова йде саме про такі справи, то коли людина перебуває під контролем представника держави, будь-то, повторюсь, як будь-яке приміщення, навіть там немає офіційно, знаєте, град, замка великого, ще чогось, це вже є об'єктом для моніторингу під комітету ООН,
де вони чітко прописують в своєму факультативному протоколі, де є інформація про тримання людей або де потенційно можуть триматися люди. Тобто, якщо ми говоримо про будь-який підвал, вибачте, да, якщо він навіть неофіційний, то, власне, під комітет ООН, і це міжнародні зобов'язання України, вони мають право туди зайти і подивитися. І тут мови про те, що там іноземці, секретна апаратура, це, очевидно, була спроба знайти пояснення, чому їх не допустили, але, власне, тут чітко прослідковується, і уповноважений... Що спроба незграбна, так? Уповноважений з прав людини, вся правозахисна спільнота чітко розуміє, що це misunderstanding, так? Тобто це нерозуміння тих ключових положень, які Україна ратифікувала, взяла на себе зобов'язання ще 10 років тому, в 2006 році. І далі, чому так гостро стоїть інтерес, як з боку моніторингової місії, яка 2 роки працює і в звітах своїх постійно пише. Ви можете в 14-му звіті просто подивитись, ну, для прикладу, я взяв 32-й пункт, де вони описують, звідки вони беруть інформацію. Звичайно, в них немає відео, в них немає фото, в них немає ще чогось, щоб підтверджувало, що ось за такою адресою здійснюють катування фізичної особи такої. Мова йде про людей, які в рамках процедури обміну переїжджають на територію не під контрольно, де вони за запитом самопроголошених органів влади і збройних формувань їдуть туди в рамках обміну, так зване, та згідно з міжнародною термінологією, одночасних звільнень. І вони надалі потім, а місія ООН працює і в тому числі в Донецьку, в місті Донецьку, вони зустрічаються з цими людьми, які були в Україні і в рамках обміну поїхали в Донецьк. І вони їх опитують. І вони конкретно кажуть, я був затриманий в Маріуполі. Після того мене звільнили з-під варти в залі суду, але люди без знаків, без шевронів, в камуфляжі, в балаклавах мене забрали і тримали там 8-9 місяців чи 10 місяців до моменту, ну от конкретно про цей факт, де 20 лютого 2016 року мене було передано в Донецьк в рамках обміну, і я наразі знаходжусь тут вільною людиною. Він описує свою історію останніх 12 місяців. Конкретно місія вказує, що це інтерв'ю, яке вони взяли у конкретної фізичної особи 25 лютого 2016 року. Очевидно, тут мови про якусь доказову базу немає. Але ми говоримо про державу Україна, яка називається і прагне такою бути щиро правовою, демократичною, і про свої міжнародні зобов'язання. Так, тобто, під якими вона підписалася. Абсолютно, і тут є точно маніпуляція, так розумію, Василя Грицака, який говорить, що а в Америці ви теж не підете в будь-яке місце і там не будете перевіряти. Але наскільки ми знаємо, Америка якраз не підписана під цим документом. Тут якраз це не маніпуляція. Я пам'ятаю цю цитату пана Грицака, він сказав, а в Америці вас не допустять. Звичайно, не допустять. Вони не ратифікували ці зобов'язання. Ну, власне, ми ратифікували. Які Україна, от Америка не ратифікувала дуже багато речей, різних конвенцій міжнародних, ООНівських. Тому це, на жаль, не є гарним прикладом, але дійсно там би ніхто ні до кого нікуди не допустив. В Україні ситуація зовсім інакша. Ми зараз перебуваємо в чутливому періоді, коли нам необхідно доводити свою відповідність званню правової держави, де цінністю є права людини і так далі, тому подібне. Очевидно, ці речі є чутливими. І коли там 10-та, 12-та, 13-та доповідь про це пишеться, тут приїжджає підкомітет, а йому кажуть, вибачайте, двері зачинені, ми вам нічого не покажемо. Звісно, пішла хвиля. Ми говорили про це, ми попереджали про це, що тут сам недопуск викликав значно більше запитань. Адже тут є дуже, дуже серйозний нюанс. Це, якщо вже зовсім глибоко заходити, попередній візит цього SPT-комітету, під комітету попередження тортур, він був в 2011 році. Але його регламент роботи такий, що без згоди органів державної влади, без згоди уряду, вони навіть не публікують свій звіт. Тому ми можемо навіть уявити, що якби їх допустили, то оцього сплеску публічності негативного не було б такого ефекту від того звіту, бо йшла б процедура узгодження того звіту. Тоді Україна мала б можливість апелювати до певних речей, надавати свої заперечення. Я впевнений, що тут просто люди, які відповідальні за міжнародне співробітництво в певних структурах, не розібрались до кінця в нюансах.
Завідувач відділу моніторингу пенітенціарних установ секретаріату Уповноваженої Верховної Ради з прав людини. Отож, дивилися перевірку, яка, о диво, не знайшла порушень, ну, але мало віриться, що перевірки от такого гатунку знаходять порушення, якісь, коли це говориться ще й про якісь значні порушення прав людини, про катування, бо пані Лутковська згадувала ці заяви і від ООН, від пана Шимоновича. Ну, от тепер питання, кому вірити? Кому вірити? Звичайно, якщо згадати історію, то відповідно до факультативного протоколу, до конвенції про катування або жорстокості нелюдського, або такого, що принижує гідність видів поводження та покарання, Україна стала членом, ратифікувала цей протокол і чим зобов'язалась створити систему національного превентивного механізму. Відповідно, до цього протоколу у 2012 році було внесені зміни до закону України про уповноваженого Верховної Ради з прав людини. Функція національного реалізації національного превентивного механізму була покладена саме на уповноваженого Верховної Ради. Що таке національний превентивний взагалі-то механізм? Це фактично система незалежних візитів. Вона передбачає відвідання візити до місць несвободи, до яких у тому числі відносяться і установи виконання покарання, слідчі ізолятори. Але взагалі-то в Україні існує близько 5 000 таких місць несвободи. Це і установи Міністерства освіти, це і установи охорони здоров'я, це і установи адміністрації Держприкордонслужби. В тому числі Міністерство внутрішніх справ, Нацполіції. Просто, щоб це не перетворилося, знаєте, в констатацію нового дивана десь в вітальні. Ні, ні, це не констатація, це насправді дієвий механізм. Якщо взагалі казати про сьогоднішню ситуацію, то хотілося б відмітити, що в даному випадку Генеральний прокурор – це перший прокурор, який звернувся за власною ініціативою до уповноваженого стосовно питань взаємодії при забезпеченні прав і свобод людини. Тобто, це необхідно відмітити як позитив в даному випадку. Взагалі-то про систему візитів до місць несвободи хотілося б відмітити, що національний превентивний механізм в Україні здійснюється за форматом «Омбудсман плюс». Що воно передбачає? Воно передбачає, що візити до місць несвободи здійснюються не лише працівниками секретаріату, а саме департаменту з питань реалізації національного превентивного механізму, заступником керівника якого я є. Вони здійснюються у тому числі за участю моніторів, громадських моніторів. На даний час їх близько 200, які здійснюють свою діяльність безоплатно, за власною ініціативою, вони проходять певне навчання. Це забезпечує об'єктивний підхід при оцінці діяльності тієї чи іншої установи. Ну, а можна говорити там, щоб люди зрозуміли, про ефективність таких візитів? Бо все одно ж, якщо йде генеральний прокурор і там омбудсман кудись в СІЗО, ну, люди там знають, і там ніхто нікого не катує в цей час, вибачте, якщо я так сформулюю. Ну, я безпосередньо не брав участь у цьому візиті, але оскільки я знаю, що зранку працівники секретаріату, які приймали участь, зранку прийшли і були дуже здивовані, коли була така пропозиція відвідати слідчий ізолятор Служби безпеки тобто, України. Все-таки якийсь фактор несподіванки зберігається при цьому? Звичайно, фактор зберігається. Ну, у даному випадку, якщо казати взагалі про систему національного превентивного механізму, то відповідно до статті 19.1 працівники секретаріату мають право без попередження, без інформації про мету візиту, можуть відвідувати місця несвободи без додаткових якихось доручень, дозволів. Тобто, що ми і робимо фактично? Ми відвідуємо і установи виконання покарань, і слідчі ізолятори. Якщо брати, наприклад, останні візити, то це була Ромнинська виправна колонія номер 56, яка здійснювалася за участю журналістів. Я не буду казати, який канал, але були вже сюжети, які показували, як воно проводиться насправді. Насправді, та інсайдерська частина життя, яка залишається зачастую поза кадром, поза інформованості громадськості. Ну і хочеться розібрати одну з заяв, які фактично і спричинили певною мірою і цю перевірку, і звернули увагу більшу ще до цієї проблеми. Це заява помічника генсека ООН з прав людини Івана Шимоновича в британській інтерв'ю в британській газеті The Times. Він фактично звинуватив Службу безпеки України в систематичних тортурах ув'язнень.
Це заява була напередодні запланованої на 3 червня публікації доповіді моніторингової місії ООН зі спостереження за правами людини в Україні. Заголовок статті, бачимо на екрані, називається «В ООН повідомляють, що Київ дозволяє тортури і запускає секретні в'язниці». І там, зокрема, йшлося про те, що за даними ООН, українська розвідка і СБУ застосовують тортури до бойовиків та їхніх посібників. При цьому повідомляється про сотні випадків незаконного затримання, тортур та поганого поводження, як з боку Києва, так і з боку бойовиків. Ну і тут цікаво розбиратися, ну якось, якщо з українського боку показують, що в нас все добре, чи то ООН вигадує, де шукати правду. Ну, до речі, звичайно, надходять, якщо, за нашою інформацією, як правило, ми отримуємо інформацію або зі звернень громадян, або з засобів масової інформації, з соціальних сітей отримуємо інформацію. Тобто ця інформація, як нам надходить, вона опрацьовується і перевіряється. Зачастую дійсно є такі випадки, коли певні особи, які тримаються в слідчих ізоляторах, повідомляють, що начебто їх тримали в інших місцях несвободи, неофіційних. Але назвати адресу, місце знаходження вони не можуть. Тому ви розумієте, що зробити візит або відвідати такий заклад чи місце дуже важко. Сотні випадків незаконного затримання. Сотні, це треба питати у того, хто надає таку інформацію, звідки така цифра була взята. Тобто в вашому офісі, принаймні... Ну, у нас немає такої інформації щодо катувань сотні осіб. Сотні осіб. Серед яких 140 довічників. Кажуть, як вони пустили, кажуть, собаку, і просто стоять, дивляться, як вона його кусає. А потім ви говорите, чому ми обезлені, и на свободе такое вытворяем. Но как еще поступать с этим обществом? Именно по этой причине, говоря о пытках, мы, как правило, даже читая наш закон, наши тексты, они всегда очень длинные в силу того, что пытки и иные виды жестокого обращения. Ситуация задержания – это одно. Человека там, особенно если в боевой ситуации, задержали по закону, его должны передать тем органам, которые имеют право его содержать под стражей. Кстати говоря, к ним, то есть передать его можно тому же СБУ, просто, как мы уже говорим в последнем докладе, СБУ даже не может держать людей под стражей длительное время и только в одном месте. Но ведь передать в момент задержания, где нет правоохранительных органов, кому могли они? И как обычно, возможно, вы расскажете какую-то международную практику, как происходит там? И бывает ли так, что на войне, во время боевых действий, стороны конфликта соблюдают закон и... правильное отношение к пленным? Вот его задерживают, ему вовремя передают? Ну, вы понимаете, там, где соблюдается закон, нет задач, нет поля для, для деятельности нашей организации. Да. Смотрите, наверное, война всегда война, в любом контексте имеют место жуткие вещи. И совершенно правильно Семен говорит, и армия США пытает, и силовые структуры России пытают. Кстати говоря, почитайте наши доклады и Amnesty International, и Human Rights Watch, и в отношении тех, и в отношении тех звучат очень жесткие заявления и требования. И тут в отношении этого, я думаю, у нас нет предмета для спора. Второй момент, мне кажется, нам не стоит спорить, что если они это делают, значит, и нам позволительно. И немножко такой детский аргумент, а вот он сделал, значит, и я. Но в отношении тех случаев, когда есть обоснованные подозрения, а опять же, смотрите, с пытками какая сложность? Рядом не был, свечку не держал, точно знать не могу, но меня начинает беспокоить. Если один человек в одном, мы его с ним беседуем в одном месте, в одном контексте, рассказал о чем, что-то произошло, записали детали. Второй человек в другом месте, в другое время, в отношении этого же места, этих примерно событий, поднес похожую историю снова и снова. Тогда начинаешь думать, так, что тут происходит? Понимаете, мы тоже не относимся к числу доверчивых организаций. Первый человек нам что-то рассказал, и это уже стало предметом сделать серьезные жесткие заявления. Но когда прослеживается некая тенденция, ну, тогда о ней приходится говорить. Поэтому, тенденции важны, и они делают заявления более обоснованными, не говоря о том, что в каких-то случаях человек может преувеличить, забыть и так далее. Но тенденция есть иного порядка вещь. Второе обязательство на государстве расследовать лежит, никуда не уходит. И не расследование такое же нарушение, как применение пыток. Вот и все. Проблема с Украиной, и как не только с Украиной, сразу оговорюсь.
очень часто, одна и та же с теми, где пытки наблюдаются очень часто. Они применяются, они не расследуются, и те, кто это делал, пользуются безнаказанностью. Вот безнаказанность не должна существовать. Все остальные обвинения – это предмет для компетентных следственных органов. Вот если они свою работу выполняют правильно, то для нас работы там нет. Хотелось бы один, с вашего разрешения, вопрос задать. Скажите, а как вы считаете, теоретически возможно вот эти согласованные интервью нескольких человек являться не следствием действительно произошедших событий, а следствием, например, прошедшего инструктажа ФСБ, следствием войны, следствием желания показать Украину как страну преступников, мародеров и уголовников? То есть теоретически вы допускаете возможность, что это просто операция спецслужбы страны-агрессора? Я теоретически, посмотрев на что происходило в последние 2,5 года, теоретически могу допустить очень многое. Однако... А это можете допустить? Немного, а именно это? Теоретически могу допустить это. Но в той ситуации, какую мы имеем на Донбассе, спланировать такую операцию по дезинформации гораздо сложнее, чем предположить, что какие-то нарушения. Вы же не отрицаете, что допускаю, где-то могут быть перегибы. Вот перегиб, туда должна быть нормальная реакция, а все остальное домыслы. Распятого мальчика все помним, всем понятно, откуда и как все произошло. Но, извините, мы более, я надеюсь, к нам доверие больше, чем к тому каналу в России, который такую информацию распространяет. Пожалуйста. Смотрите, я с вами могу согласиться, но все-таки не совсем до конца. Ибо 5, 10, 15 интервью как основание для возбуждения уголовного дела. Ладно, каким образом государственная машина правоохранительных органов страны Украина может проводить расследование по видеоконференции сепаратистов допрашивать? Пускай приедут сюда, дадут показания. Вы понимаете, то есть понятие видеоконференции, оно, ну, очень сейчас хорошая лазейка для расправы над добробатами в том числе. Мы это уже знаем, когда в режиме видеоконференции рассказывают, как кто-то кого-то там избивал. И что дальше? Следствие подразумевает в том числе и очные ставки, понимаете, да? То есть различные следственные действия. Так вот, я закончу свою мысль. То есть таких интервью можно насобирать тысячи. И это значит тысячи уголовных дел и тысячи санкций, тысячи следователей, тысячи, вернее, уже сотни тысяч денег, потраченных на расследование. Каким образом проводить экспертизы? То есть, понимаете, заявить, а вот надо расследовать, но это заявление. А самого механизма расследования не существует до тех пор, пока не закончились эти все движения. Денис, а вы механизм видите этот? Ну, механизм этот есть, есть компетентный орган, у них есть полномочия. Далеко не всегда можно что-то с точностью установить, особенно в условиях конфликта. Но есть любое какие-то сомнение вещи, тогда в пользу обвиняемого, как шановный, это не всегда точно. Хорошо, давайте, как вы уявляете собі, що потерпілий знаходиться на території так званих ДНР і ЛНР, і він зараз буде когось звинувачувати звідти? Як ви уявляєте, компетентні органи нашої країни, які мають реагувати, проводити слідчі дії, як це має відбуватись фізично? Ніяк. Чому? Хай приїде сюди. Влада гарантує, що його не будуть катувати, цей дасть покази. Хай пройдуть очні ставки і все. А так, сидячи в окупованому Донецьку, невідомо, хто на нього там впливає. Можна звинуватити його, мене, вас, в кінці кінців, і взагалі Ісуса Христа в тому, що щось відбувалося. Смотрите, далеко не все случаи касаются людей, которые сейчас оказались с той стороны и в недосягаемости для компетентных органов Украины. Часть из них живет здесь. Это первое. И по ряду случаев можно было бы провести расследование. Так и деслицо по богатёху. Разрешите мне закончить. Второе. В Украине одна из проблем – то, что не существует эффективной системы защиты свидетелей. Нет доверия к той власти, которая призвана эти случаи расследовать. Ее действия сейчас, и в том числе не расследование случаев по заявленным случаям, не в ее пользу. Давайте возьмем... Вот вы меня спрашиваете, как можно расследовать. Я вам дам пример. Давайте из доклада, который у нас вышел сегодня. Он, правда, касается не добровольческих батальонов, но все равно украинской стороны. Да, конкретно еще один факт хотим обозначить, чтобы двигаться дальше. Еще Георгий у нас не высказывался. Правозащитники также уверены, что в стенах СБУ на данный момент до сих пор содержится как минимум 16 человек. Вот цитата из доклада.
Згідно з результатами наших досліджень, Amnesty International та Human Rights Watch стверджують, що підрозділи СБУ у Харкові, Краматорську, Ізюмі та Маріуполі незаконно затримували цивільних осіб. Ми отримали переконливі дані з багатьох джерел, що станом на червень 2016 року принаймні 16 людей залишаються у таємному утриманні у Харківському підрозділі СБУ. Итак, запомните прямо сейчас эту цифру. Это цифра из свежего доклада, о котором мы говорим с начала программы. 16 человек. Во-первых, Георгий, хочу вам наконец задать первый вопрос. Как вы считаете, что должно в правовом поле измениться? Денис сказал, у нас нет эффективной системы защиты свидетелей. У нас много чего нет. Но мы вспомним, что недавно в Украине, конкретно 1 июля, открыли 100 центров бесплатной правовой помощи. Но речь идет о том, кого в мирное время собираются отправить в СИЗО. И эти центры, они защищают таким образом человека, как раз защищают его от возможных пыток. Но мы сейчас говорим о поле боевых действий. Вы тоже изучали эту тему? Конечно. Практически я готов со всеми согласиться абсолютно. Просто я всегда был противником обобщений и вешания ярлыков. Люди в камуфляже далеко не все герои. Люди в камуфляже далеко не все мародеры. Люди в камуфляже далеко не все убийцы. Надо расследовать каждый отдельный случай. Не надо вешать на всех ярлыки. К сожалению, я вполне допускаю, что такие случаи были. То, что мы видели видеоматериалы, которые, извините, тупоголовые бараны с той стороны, не стесняясь, выкладывали в интернет, это мы видели видео. Я не знаю, можно ли относить это к пыткам или нет, но когда стоят наши пленные пацаны, их заставляют скакать, кто не скачет, то и москаль. Ну вот, честно говоря, я бы посмотрел, я бы этих подонков какой-то сделал, я бы их сам саперной лопатой на куски порубил. Мы будем сразу уточнять у Дениса. Денис, это же пытки? Пытки стал понятием, которое имеет разное понимание в международном праве и, как правило, в таком обиходе. Согласно определению пыток, которое используется в Международной конвенции против пыток, пытка – это то, что, то, в чем в каком-то качестве участвуют власти. Либо прямым образом, там, полиция кого-то применяет насилие, либо с их согласия, скажем, сокамерники мучают сокамерника и так далее. В отношении происходящего на той стороне это не совсем применимо, но эти люди власть признанную не представляют. Тем не менее, в более общем смысле это действительно пытки, ну или там жестокое обращение, именно поэтому мы пользуемся длинной фразой. То, что они делают, является военным преступлением. Когда это на камере, значит, это должно иметь последствия. Придет тот момент, они должны оказаться на скамье подсудимых. Если не в Украине, значит, в международном суде. Да, я в этом не сомневаюсь. И опыт Югославии, кстати, это показывает. Я очень сожалею, что почему-то у нас мало вообще говорят и показывают о тех событиях, которые развивались на Балканах уже после завершения военных действий. Я не помню, я же, по-моему, в этой студии рассказывал, что мой сын, когда был в Хорватии, там, недели 2-3 назад со своими однополчанами, с ребятами, они там очень плотно общались с ветеранами-хорватами, которые принимали участие в Югославско-Хорватской войне. И сын сдружился с одним из мужиков, который уже после мира, после оглашения мира, после прекращения боевых действий, по обвинению одного из сербов, хорватской полиции был задержан, были собраны доказательства, и этот герой, защитник Хорватии, за издевательство над сербом отбыл 7 лет наказания. Угу. Такие случаи не единичны. Об этом надо, не стесняясь, говорить. Это хотя бы будет, если честно, хоть кого-то, может быть, предупреждать. Наказание будет. Другое дело, я абсолютно согласен со всеми, что во время боевых действий, когда решается вопрос жизни и смерти, соблюдать какую-то корректность и говорить о какой-то защите прав человека, ну, это просто неуместно. Если ребята, идет бой с ДРГ-группой, например, задержали одного-двух завалили, а четверо-пятеро ушли, груженные. Надо моментально узнать цели, задачи, маршрут следования, конечный пункт назначения. А иначе это может обернуться катастрофой для нашего мирного населения. Какие способы, какие возможности? Здесь не приходится выбирать. Здесь не о гуманизме приходится говорить. Что касается правоохранительных органов. Действительно, в то время не было никаких правоохранительных органов. Куда, ребята, надо было эти добытые тела сепарские девать?
Но сейчас-то ведь ситуация совсем диаметрально противоположная. Да. Я слышал неоднократно обвинение в том, что сейчас пытками занимаются, например, вот там в застенках СБУ. И вот как раз этот факт мы назвали, и я хотела снова спросить Дениса. Итак, мы сказали о пытках на той стороне, на оккупированных территориях. Также вы озвучили факты, 16 человек в стенах СБУ. А у вас есть конкретно свидетели, которые вышли оттуда? Я так понимаю, это территория этой Украины. Давайте я поясню, Украины. Что у нас есть, и сразу же отметим, что... И как эти люди готовы действовать дальше? Вот являются ли, толкаете ли вы их начинать нести заявление куда-то? Возвращаясь к вашему первому вопросу, легко ли найти людей, которые готовы об этом рассказывать? Трудно, но такие люди находятся. В конце прошлого года к нам обратилась женщина, у которой годом ранее исчез муж. Пришли какие-то вооруженные люди в масках домой, его в микроавтобус и увезли. Она пошла, обошла прокуратуру, милицию, СБУ, везде добивалась информации о том, что с ней произошло. Везде был ответ, не задерживали, такой у нас такого нет. Далее, где-то, по-моему, полтора месяца спустя, на тот момент официальный представитель СБУ общается со СМИ на брифинге Маркиян Лубкивский и заявляет, что, среди прочего, что силами СБУ и контрразведки был задержан, цитирую, божевильный коммунист, член горсовета в Константиновке. Такой человек, не называя имени, на тот момент был один член компартии, который был в горсовете и мужчина. И этот человек Константин Бескаравайный, муж женщины, которая жаловалась. Мы об этой ситуации узнали в декабре прошлого года. В январе выпустили то, что мы называем акцией срочной помощи. Призыв такой международный к соответствующим органам с требованием объяснить, где этот человек, выяснить, где он находится, его судьбу и сообщить семье. И через месяц, в силу ли этого или чего-то еще, он вернулся домой и рассказал, как его забрали, по его словам. Сотрудники СБУ надели мешок на голову, продержали в Краматорске, применяли насилие, давайте слово пытки, может, не будем использовать, требовали, чтобы он сознался в том, что он готовил теракт отравить там источник воды в своем городе. Кстати, тут вот по словам того же Лубкивского, человек, которого они задержали, этот сумасшедший коммунист, именно это и планировал. Далее, перевезли в Изюм, там тоже держали в СБУ, опять было к нему физическое насилие, а далее доставили в СБУ в Харькове, и там он провел 15 месяцев. Спустя который его отпустили, на момент выхода там оставалось 16 человек, 15 женщин, один мужчина. И вот эта цифра 16 со слов его и со слов еще двух источников, с которыми мы общались в других местах, мои коллеги общались в других местах, при других обстоятельствах, сравнили вот эту информацию, она совпала. Совпали детали быта, содержание, как общались, какие там люди, в какое время было. Вот по его словам, там было в какой-то момент от 72 человек до... На момент его освобождения 16. Большинство из 72 покинули это заведение путем обмена. Теперь, в это время идет официально открыто следствие по заявлению жены в отношении двух, значит, в отношении его исчезновения и превышения полномочий. Мы, когда готовили доклад, уже был готов текст. Этот случай подробно изложили в письме к СБУ и задали массу вопросов. Подробных, детальных, конкретных. Среди них был один. Пожалуйста, объясните, как так, значит, сделано публичное заявление о том, что такой человек задержан. Совпадают все данные. Он и мог быть только Бескаравайный. Однако жене ответ пришел, что он не задерживался. И нам пришел ответ, очень краткий. Такой человек не задерживался, подозрений в отношении его не было. Интересов он для правоохранительных органов не представлял. Таким образом, ну, имеем ли мы дело с фактами? Да, факты. Была публично озвучена некая информация, и был дан ответ, который этой информации противоречит. И объяснение она не имеет, не получила. При этом есть показания этого человека и сейчас других, которые утверждают, что они были там же при таких же условиях. Вот задан вопрос. Давайте. В отношении пыток сложнее. Опять же, рядом не был, свечку не держал. Но ну, когда эта информация совпадает от разных людей... Мне тяжко уявити в роли адвоката СБУ, але в данному випадку наша спецслужба діє ж не тільки як правоохоронний орган, а як орган превентивний,
коли здійснюються превентивні дії по відношенню до осіб, які виступають проти територіальної цілісності і державної безпеки. І я знаю таких сумасшедших комуністів, отам, і в Маріуполі, вони зараз ходять спокійненько на свободі, яких приходилось затримувати, бо вони і солдат труїли, і частини блокували, і в бочки з мьодом на Волновахі носили, і тому подібне. Такі божевільні комуністи, як кажуть. Тому абсолютно можливо стосовно даної особи, а можливо якихось інших, задіювались превентивні методи. Тобто їх затримували, потім відпускали. І в умовах війни, це абсолютно гібридної, дійсно, яка відбувається, це абсолютно нормальні речі. Ну, ответы близким родственникам должны были даваться внятные? Інакше треба було, був інший вихід. Дедушку, який мед приніс і готувався принести, треба було вивести за вугол, пристрелити і сказати, ну, так трапилось, він там біг. Але гуманна українська влада, провела превентивну розмову. Я десяток таких комуністів по Маріуполю знаю. Їх там тиждень, два тижні потримали, поспілкувались, переконали. Якщо по цьому випадку, должно було СБУ жені цього чоловіка дати відповідь? Не обов'язково. Поясніть, Ігор, як юрист. Дивіться, ну, перш за все, давайте ми з вами трошки відмотаємо плівочку назад. Значить, у нас є така програма, як то, «Повернись додому» називається. Приходить бандюйт. Бандюк, сєпар, там, не знаю, як його назвати, приходить на мирну територію країни і каже, на мені крові нема. І наше СБУ мусить це все перевірити, і вони так перевіряють тщательно, потім кажуть, от інтерв'ю він дає, каже, от на мені крові нема, я повернувся назад в мирне життя. А яким боком воно має проводити цю перевірку? Яким боком взагалі вони це перепроводять? Як вони перевіряють, є на ньому кров в 2014 році чи нема? Тобто це бред. Тепер ми говоримо про затриманого сумасшедшого комуніста. Повідомивши дружину, аналогічний сигнал іншим сумасшедшим комуністам, що вже цепочка вичисляється. Тому поняття повідомлення чи не повідомлення, воно є досить протиріччя має і досить спірне. Тому що, можливо, переслідуються якісь інші цілі. Тепер з приводу 16 чоловік, які затримані. Так, може, їх ще перевіряють в рамках програми «Повернись додому»? Но я тогда, Игорь, мать, хочу вам задать... Киев и поверите на слово. Игорь, давайте об этих 16 человеках я тогда еще уточню, что в марте 2016 года о 16 человеках говорило Управление Верховного комиссара ООН, это был март. Потом был отчет Ивана Шимановича, генерального секретаря по правам человека, тоже он. Он тоже в июне говорил о 16 человеках. Получается так, что это одни и те же люди, которые переходят из доклада в доклад. Я встречался с Шимановичем, и, ну, с моей точки зрения, абсолютно адекватный человек. А, скорее всего, что касается вот именно этой цифры 16 человек. Объясните, у меня есть такое впечатление, что все-таки речь идет об одной и той же информации, подаваемой из разных источников. Это первое. Второе. Но сроки уже разные. Март, ну, июнь уже. Второй момент. Я не знаю конкретно, о каких людях идет речь. Я не знаю реально, где они содержатся, несмотря на все свои близкие отношения со всеми нашими спецслужбами. Я никогда не ставил перед собой такую задачу, никогда в лоб вопрос не задавал. Тем не менее, в отличие от противоположной стороны, мы живем в правовом государстве. И когда обосновано задержанное лицо, готовится к обмену. Вы знаете, что в последнее время обмен осуществляется исключительно после согласования в Минске. Как правило, уже сейчас, ввиду того, что активных боевых действий не ведется, то таких обменов между командирами на точке противостояния сейчас практически нет. Значит, те люди, которые содержатся у нас, обоснованно, подчеркиваю, обоснованно, после того, как их готовят к обмену, договариваются с противоположной стороной. На противоположной стороне эти люди, как условно они сами называют, сидят на подвале. Никакого суда, следствия там и в помине нету. Значит, предоставить украинской стороне наших пленных, это
вынуть, грубо говоря, их из подвала, посадить в автобус и передать на точку обмена. У нас же такого механизма нет. Какой действует механизм в Украине, мы прекрасно все видели по двум заблудившимся туристам из спецназа российского. Сначала следствие, потом суд, потом амнистия. Только такой механизм. К сожалению, по всем открытым источникам информации, по закрытым тоже. За последнее время та сторона, во-первых, ни одного обмена не совершили, но постоянно срывала имеющиеся достигнутые договоренности по обмену. Вот представьте себе ситуацию. Договорились в Минске, меняем 5 на 5. Наши следственные органы завершают следствие, проводят осуждение, проводят амнистию, а в результате обмен не совершен. Что делать с теми людьми, которые реально преступники, террористы, совершили преступления против государства Украина, против независимости, но юридически они, получается, они амнистированы для обмена, а обмена нету. Вот есть такая коллизия. И фамилии их не указаны в списках для обмена. Да. Куда его девать? Еще один момент, кстати, вы хорошо затронули тему пленных. Если его выпустить, я сам первый стану и скажу, что я против, и буду сам его ловить, чтобы назад вернуть. А что с ними делают, Георгий? Содержат дальше под охраной. Содержат дальше. Они же в списках на обмен. Обмену пленных и пленным конкретно, как их отпускают, тоже посвящен один из аспектов доклада. Некоторые опрошенные рассказали, что после пыток в тюрьмах на территории Украины им давали 200 гривен на дорогу домой. И в целом в отчете говорится, что цель задержания гражданских – это как раз дальнейший обмен. У майже усіх випадках із 18 задокументованих питання звільнення затриманих обговорювалося у певний момент відповідною стороною у зв'язку з обміном полоненими. У 9 з 18 випадків затриманих обміняли. Це дає підстави припустити, що, можливо, обидві сторони тримають під вартою цивільних осіб як своєрідну валюту для обміну полоненими. Кто может прокомментировать этот момент? Гражданские, задержание как разменный материал? Террористы все являются гражданскими. То, что они там все говорят, что я в армейском корпусе ДНР, НР, это их там собачья терминология. На самом деле они все гражданские. И так как у нас нет войны, так они являются, ну, для нас террористами, получается. Их называют, ну, там сепаратистами. Была бы война, это была бы враждующая страна. Неважно, там российская, не прочее, пособники они там являются и прочее. Поэтому так это и происходит. Для меня что-то дикая история о том, что злобная СБУ пытала сначала там, видимо, людей, а потом дало им по 200 гривен. Как-то оно не сходится. Ну, а кто-то скажет, что 200 гривен – это цинично. Как человек 190 надо было дать. Ну, вы шутите, да. Да, пожалуйста, не сходится. Давайте чуть-чуть назад отмотаем, что было сказано, а потом по поводу этой цитаты тоже поговорим. Если СБУ людей законно задерживает, то есть процедуры, которые должны быть соблюдены. Факт задержания должен быть зафиксирован, должен быть протокол допроса, допуск адвоката, информирование семьи, а потом этот человек должен быть передан в те структуры, которые имеют право содержать людей под стражей. В СБУ такое место одно, в Киеве центр. Все остальные, если СБУ где-то кого-то держит длительное время, это уже само по себе незаконно. Это первое. Поэтому, да, имеет право и война, и не война, неважно. Есть случаи, когда людей подозревают обоснованно или необоснованно в преступлениях, вынуждены принимать какие-то действия, но эти действия должны проходить в рамках закона. Тайное содержание под стражей за рамки закона выходит вполне. У меня есть конкретно пропозиция, звернення публичное до вас, как международной организации, и мы выведем эту разговор сейчас на другой уровень. Є боєць Азова з позивним «Севастополь». Я передам особисто вам обов'язково його дані. Не хочу казати в прямому ефірі, зараз зрозумієте чому. Це працівник міліції з міста Севастополя, який залишився вірним присязі, вийшов на територію України, воював в батальйоні «Азов», під Іловайськом в розвідгрупі, потрапив в полон. Він зараз утримується в Лефорто. Більше того, стверджують, що він громадянин Російської Федерації, бо вони анексували наш Крим і тепер вважають, що він їхній громадянин. От, будь ласка, втрутьтесь, це дуже серйозне питання. Я не називаю прізвище тільки тому, що в Криму його рідні.
А давайте узнаем, есть ли вообще полномочия, как вы можете распорядиться этой информацией. Нет, ну, так само за я... нарушениями да. прав человека вот в Российской Федерации мы тоже стараемся следить и на них реагировать. Крым, Украина. То, что там происходит, естественно, сейчас другое государство владеет этой ситуацией и применило свои законы. Следим. Ну, это с этим случаем я не знаком. Сенцов и Кольченко и остальные знакомы хорошо. В отношении их сразу наш... Це людина, яка воювала зі зброєю в руках, правоохоронець захищав країну. Ви передадите інформацію, да? Я просто хочу постараться хотя бы начать отвечать на ваш вопрос. По Сенцову, Кольченко, Черных и всем остальным из этой группы. Сразу наша позиция была такая. Крым – территория оккупированная. Соответственно, есть правила в международном праве, которые распространяются на эту территорию. В отношении них, если они совершили или якобы совершили какие-то преступления на территории оккупированной Крыма, там должны проводиться действия следственные, там должны применяться те законы государства оккупированного. То есть их нельзя оттуда вывозить и нельзя судить их по законам другого государства. Він потрапив в полон під Іловайськом. Він вийшов на територію України, захищав країну зі зброєю в руках, як офіцер міліції. Хорошо. Теперь в отношении таких ситуаций, Савченко и прочее, опять же, деталей знать их невозможно. Можно что-то отследить, на что-то отреагировать. Вот если нам известны факты нарушений прав человека, например, там, как суд проходил в отношении Савченко, следили, и было совершенно очевидно, что нарушения имели место прямо в судебной комнате. Вот это было перед нами, нашими глазами, на это мы могли отреагировать как на факт. Пожалуйста, Игорь. Я, с вашего дозволу. Дивіться, справа в тому, що при всій повазі до вашої, кажуть, структури, але я хочу нагадати ще такий момент, от Георгій не дасть обманути, коли наші судді, міліціонери їздили в Луганськ до своїх родичів, їх там нібито брали в полон і потім таким самим макаром видурювали своїх родственників, яких тут тримали під вартою. От Георгій, можливо, більш детально про це розповість, але я знаю, що був навіть видав такий наказ, щоб заборонити їм їздити туди, в Луганськ. Будучи, ну, признали незаконним моє розпорядження. Розумієте? Тобто всі вони цивільні, вони ніхто не є, правильно, як сказав Семен, тобто вони всі цивільні, вони не є військові. І оцей от, оця от, ну, межа правомірності чи неправомірності затримання таких самих цивільних в нас, ну, дуже маленький приклад. Місто Лутугине, коли ми звільняли, батальйон «Айдар» його штурмував, ми його звільнили, правоохоронців не було. Ну, через певний проміжок часу такий генерал Наум, разом з 600 чоловік охорони міліціонерської, приїхав туди і почав вже розбиратися там як правоохоронці. Тобто, якщо ми говоримо про затримання цивільних, то це є, давайте називати речі іменами, людина зі зброєю – це є бандит. Тому що мені зброю видала держава, а він самоозброївся або її захопив, або видала теж держава, тільки з іншим прапором. Тому в даному випадку їх не можна розглядати як простих цивільних, так як ви наголошуєте. Це не є цивільні особи, це є бандити, які виконували, незаконно володіли зброєю і так далі, які підозрюються в скоєнні тих чи інших злочинів. І говорити, що от цивільні, ну це так, м'яко кажучи, я не згідний з вами. Слухайте, є він цивільним чи ні, не має ніякого значення в отношении абсолютного запрету на а, применение пыток, на б, взятие в заложники, тайное содержание под стражей и все остальное. Ми також не висказуємося в отношении виновности, невиновности этих людей. Да он может в чем угодно быть виноват. Его вина должна быть доказана законным способом, установлена законным способом. И нельзя в ходе следственных действий или что-то еще его поместить в зиндан, тайно продержать там, применить физическую силу и доказать посредством его признания на камеру. У нас до конца программы остается чуть менее 10 минут. Мы немного затронули тему участие батальона в пытках, потому что в докладе есть эта история, хочу на ней немного остановиться. 18 историй пленных рассказывается в докладе. Один из пленных по имени Артем, сепаратистский активист из Мариуполя, пропал 28 января 2015 года. По его словам, его пытали в Мариуполе и Харькове. И вот что конкретно говорится в отчете по его истории. Артем розповів, що викрадачі зупинили його на вулиці 50-річчя Жовтня у Маріуполі. Надягнули пакет на голову, кинули на заднє сидіння машини та доставили у підвал приміщення. Місяць потому Артем описував цю будівлю іншим заарештованим у Харкові. Декілька сказали, що їх також тримали там та катували. Та визначили, що це спортивна школа біля кінотеатру «Союз», що бойовики добровольчого батальйону «Азов» використовують як базу.
А вот что вчера в нашем выпуске в прямом эфире программы «Шустер Лайф Будни» сказал Сергей Коротких, командир разведки полка «Азов». «Азов» всегда пытался быть законопослушным и придерживался того принципа, что мы стабилизирующая сила в стране, а не те, кто ее пытается разорвать. Также в докладе говорится о том, что пытки пленных проводятся на базах правого сектора. Мы приглашали представителей правого сектора прийти сегодня на эфир, прокомментировать доклад, но они отказались. Пожалуйста, ваши комментарии. Якщо можна, Семен, два по базі. Значить, з повною відповідальністю стверджую, що ніякої бази Азова в кінотеатрі, який тут називався в Маріуполі, ніколи в природі не існувало. Існує база полку «Азов» зараз на Урзуфі, це колишня дача Віктора Федоровича Януковича. Існує у спеціальному військовому містечку в Маріуполі, але не біля кінотеатра. І біля кінотеатра ніякої бази не було. Тому я підтримую думку колеги Семена, що такі речі можуть бути навіть сплановані з метою дискредитації, щоб сходились покази одних, других, третіх. Ну, я знаю, де були і є бази. Ну, це ж смішно. Я не знаю, хто составляв цей отчет, але мені хочеться от цієї людини пожелати швидше отримати свій гонорар в Москві. По одній простій причині. Посмотрите її терміни. А потерпевший – просепаратистський активіст, а нападавши – бойовики добровольчого батальйону «Азов». Бідна людина – активіст і бойовики. Ізначально отчет составлял человек, который уже выразил в этих фразах, на чьей он стороне. К сожалению, я хочу сказать, что не везде здесь Россия это организует. Я вкратце хочу прочитать. Мы наблюдаем некоторые весьма робкие пока попытки отрезвления. Западным партнерам потребовался год, чтобы разглядеть, что состав так называемых украинских добровольческих батальонов вроде «Азова», «Айдара», «Шахтерска», «Торнадо» входят не нацисты и откровенные уголовники, на счету которых многочисленные преступления против гражданского населения. Недавно озвученные украинской прокуратурой данные об их преступлениях по своей бесчеловечности ничем не уступают пыткам в тюрьме Абу-Грейб, это Ирак, где США, помните, история была, или в тюрьмах времен Саакашвили. Основу этих подразделений составляют те, кто принимал самое активное участие в бесчинствах в центре Киева, в других городах по всей территории Украины. Вместо расформирования этих вооруженных банд, как это предусматривает еще соглашение 21 февраля 2014 года, правительство победителей решило дать им официальный статус, интегрировать структуру силовых органов и вооруженных сил. Этот процесс не завершен до сих пор. Многие такие добровольческие подразделения исполняют только те приказы, которые им нравятся. Как можно от них требовать выполнения Минской договоренности? Это выступление постоянного представителя Российской Федерации Келлина на специальной сессии ежегодной конференции ОБСЕ. Ровно через два дня, после того, когда год назад в вашей программе главный военный прокурор Матиос в течение 40 минут описывал в воюющей стране, как совершали пытки и насилие бойцы батальона «Торнадо». При отсутствии приговора суда в военное время, давая вот такие пасы, скажем так, нашему ворогу. Поэтому я предлагаю все-таки понимать, что если бы мы воевали, была бы сейчас цензура. Эти все преступления, если они совершались, были бы рассмотрены, но мы не дали бы врагу использовать информационное оружие. Правда это или неправда, засорять сейчас умы людей. Они должны все сконцентрироваться, все объединиться, чтобы отстоять государство. И поэтому тут конфликт. Независимость или права человека. Во все времена, во всех войнах этот конфликт был. Самое главное, что мы перед Богом и перед нашей моралью, и перед нашими детьми были бы чисты. А с законами, ну, это никогда не бывает так, что ты только по одной рамке находишься. Сейчас хочу, чтобы кратко отреагировал Денис. Программа уже идет к концу, но просто Семен сказал в третьем лице единственного числа об авторах отчета. Сидит один из авторов, поэтому, Денис, отреагируйте, пожалуйста. Хорошо. Ну, естественно, комментировать сказанное российским представителем я не буду. И этот вопрос к нему и не должен. Невозможно построить благополучное, счастливое, единое государство, нарушая законы, нарушая общепринятые международные нормы. Это первое. Второе. Пытки, даже в тех случаях, которые мы описали, могли быть, могли не быть. Установить это может только независимое, эффективное, объективное следствие.
независимости, объективности, эффективности следствия мы не наблюдаем. В этом ключевая проблема. Люди, которые прошли через это или якобы прошли, не доверяют государству, не могут пользоваться его защитой. Именно поэтому многие случаи оказываются анонимными. Вот человек прошел, с конкретным именем пришел, не может никакая почему пропаганда... Почему в отчете написаны «боевики добровольческого батальона» конкретно и этот... «просепаратистские активисты»? Почему так? Это цитата человека, она и приводится как его прямая речь. Эту прямую речь редактировать мы не будем. А его представили про сепаратистским активистам? Это же не прямая речь. Вы прочитайте сейчас доклад, я хочу пригласить в эту студию ведущего свою... программы «Главреды», которая будет после нашего эфира. Пока Роман Шрайк сюда выходит, ваши комментарии, пожалуйста. Ну, у меня не комментар, у меня еще одно звернення є. Воно и до коллег, народных депутатов, и до пана заступника министра, и до представников международной организации. В Сумах у в'язниці, за поданням Державної міграційної служби України, утримується під екстрадиційним арештом Бекаєв Аслан Назірович. Це людина, яка згідно указом президента Чеченської Республіки Ічкерія в 96-му році очолював комісію по розслідуванню вбивств та каліцтв інвалідності дітей до 14 років під час російської агресії. Зараз його можуть видати Російській Федерації, де на нього, звичайно, очікує страта. Я прошу всіх втрутитись. Він, згідно Конвенції ООН, має повне право отримати статус біженця, тому що йому загрожує смерть. От давайте приділяти таким випадкам, як Бекаєв, як Севастополь, увагу, це реально живі люди, яким реально загрожує смерть. Одному в Лефортово в Москві, а іншому у випадку екстрадиції в Російську Федерацію, де вигадують, що він до чогось причетний, суди Грозного. Ми знаємо, які в Грозному суді, суди. Да, в отношении нам... этого случая абсолютно правы. Если человеку после возвращения угрожают пытки, на государстве, где он находится, лежит обязательство его не возвращать. Точка.